У 15-річного Владислава Баканова під час прогулянки з друзями розрядився телефон. Залишилося 14% заряду. Хлопець мав при собі USB-шнур. Вперше заряджає гаджет через порт, вмонтований в лавку. Це працює, воно заряджає телефон. Тут є акумулятори, які в сонячний день заряджаються від сонячної панелі. Дуже зручно, якщо ви забули з собою портативну батарею, то ви можете прийти сюди та зарядити свій девайс. Працює порт за допомогою сонячної батареї. На панелі 4 входи. 4 лавки знаходяться на Флотському бульварі, ще 2 біля центру надання адміністративних послуг. Інші 6 у сквері Трояндовий. Вибрали місця, виходячи з необхідності, та також звертали увагу на те, щоб ці місця були сонячними, враховуючи те, що сонячні панелі будуть краще працювати при прямих сонячних променях. Насправді це звичайні лавки з звичайними сонячними панелями і з можливістю підзарядки нашими громадянами своїх мобільних пристроїв безпосередньо на місці відпочинку. В лавки вмонтовані USB-порти на 1 та 2 ампери. Від кількості амперів залежить, з якою швидкістю заряджатиметься гаджет. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.